Мені 22 роки, я родом з Кременеччини, позивний мій Кремінь. Пішов на фронт, бо розумів, що іншого вибору в мене немає. Я мушу виборити нашу незалежність. Увага! Постріл! Вирішив я піти воювати ще, не знаю, мабуть, років 17. 18 я вже почав. Це вже були перші бойові виїзди. На той час потрібно було отримати хоча б якийсь бойовий досвід для підготовки вже до Великої війни. Свій бойовий шлях Володимир Собчук розпочинав із батальйону Героя України Дмитра Коцюбайла. Каже, Да Вінчі був прикладом справжнього воїна. Приклад з нього брали всі. Він був досвідченим воїном і досвідченим командиром, людиною, яка з 18 років, грубо кажучи, не вилазила з війни. Я, мабуть, теж був з тих людей, які думали, що він безсмертний. Нині Кремінь командує артилерійським зводом 67-ї окремої механізованої бригади. За час повномасштабної війни воював на Київщині, Харківщині, Луганщині та Донеччині, зокрема під Бахмутом. Зараз разом із побратимами тримає оборону в Серебрянському лісі. Там, каже, ситуація доволі напружена. Ворог штурмує та пробує прориватися вперед, але українські воїни відбивають ці штурми. Робота артилерії там можлива і виконується доволі ефективно. Особливості війни там – це часте застосування противниками авіації, удари кабами, певна ефективна контрбатарейна боротьба і доволі ефективна боротьба дронами. У родині Кременя усі були військовими. Батько пішов на війну, коли хлопцеві було 13. Також був артилеристом, а після поранення проходить реабілітацію за кордоном. У зенітно-ракетних військах служив і дідусь Володимира Іван Собчук. На запитання, як сприйняв рішення онука стати на захист країни, відповідає так. З повагою, але ми дуже пізно знали. Кожен раз чекаю. Мав поранення, нічого не сказав. А коли приїхав, вроді від село, тоді вже знали. Дуже горджуся своїм сином, своїм онуком. І дуже якось важко на душі, що не всі тут сприймають, що не всі хочуть захищати Україну. З війни Володимир приїхав, аби здати сесію. Отримує освіту вчителя фізичної культури. Це моя перша відпустка з початку повномасштабної війни. До цього було звільнення, реабілітація, відпустка – це перша. Через декілька днів Кремінь знову повернеться на бойові позиції. В принципі, коли ти, скажімо, сидиш вдома чи десь подальше від фронту, то такого відчуття страху, в принципі, немає. До того моменту, поки не приходить така вже серйозна загроза життю. Коли вже цей момент настає, то бояться всі, хай там, хто що не говорить офіційно, але бояться всі. Якою я бачу нашу перемогу? Хоча б вийти на кордони 91-го року, хоча б. Закріпити якийсь мир, хоча він, скоріш за все, буде тільки тимчасовим. Якоїсь яскравої явної перемоги, яку можна буде святкувати, її точно не буде. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Андрій Прокопів. Суспільне новини. Тернопільщина.